світські хроніки завітали на свято дитячої моди та краси GS Star Parade, який уже п'ятий сезон збирає своїх друзів. Це свято номер один для модних дітей та не менш модних їхніх батьків. Ходімо подивимось. Доброго вечора. Сьогодні ви разом із донечкою, з чоловіком завітали на свято дитячої моди та краси. В цьому віці вона вже приміряє, наприклад, там ваше взуття, косметику, чи має свою вже косметику? Ви не уявляєте, вона має свою косметику, вона знає моїх подружок, які можуть їй принести в подарунок якусь помаду, і вона їм замовляє вже. Тобто вона у нас дівчинка зі смаком, вона може зранку диктувати, що вона хоче вдягнути. Я їй запропоную там якийсь певний одяг, вона каже, ні, це сюди не підходить, це ми маємо вдягти тим. Тобто, плюс вона дуже любить, коли вона допомагає мені вдягатися зранку. Вона підбирає гардероб, вона заходить в гардеробну кімнату і каже, це ні, це так. Потім вона дуже любить, я можу ще бути без, скажімо так, верхнього одягу, але вже в якихось сережках. Тобто вона весь час мені приносить якісь прикраси. Тобто я маю ходити навіть вдома, в домашніх якихось обставинах, але в таких прикрасах. Завжди. Тобто досить така маленька, але вже відчуття стилю у неї є. Це вроджене, чи все-таки це ви її прививали, це відчуття стилю? Від народження ми її, звичайно ж, балували різними квіточками, всілякими прикрасами. Я думала, що все одно вона дівчинка, і вона має це прийняти. І вона має розуміти, що дівчинка має бути весь час в якійсь зачісті і гарно вдягнена. Дяся, йди сюди. Теперішні діти насправді досить такі прогресивні, набагато сміливіші, чим ви були. Якими принципами ви користуєтеся при вихованні своєї донечки, красуні такої? Я дуже хочу, щоб їй було цікаво жити. Що це? Скажи, що це таке? Ні, хочу. Що це? Вона хоче до тата. Бачите, а ви кажете, татова донечка, так. Мені дуже хочеться, щоб їй було цікаво. Де твій папа? Де твій тато? Де? А ти поближче кажи, тато! Давай помикаємо тата. Давай. Сьогодні в заході ваша донечка також бере участь? Сьогодні в неї дебют, вона, причому я як білий глядач вперше, я буду сидіти на стільцях, як запрошена їсть. От, а донечка з чоловіком будуть дефіле на подіумі. Бажаємо успіху. Я хвилююся, виявляєте, я, знаєте, зараз мама в першу чергу. І я знаю, що ми зранку готували донечку до того, що у вас сьогодні є такий захід, ви маєте вийти на подіум. І вона з задоволенням їхала сюди і казала, я їду на свято. Наталія, доброго вечора. Ви вже вп'яте організовуєте GF Star Parade, вже можна вас привітати з ювілеєм, правильно? Як тривала підготовка, як все відбувалося? Я хотіла б сказати, звісно, можна сказати, що на одному диханні, тому що, несмотря на те, що є складності определені у нас сьогодні в наше время, всі відкликнулись дуже душевно. Очень позитивно, потому что дети, самые главные наши герои сегодня, это наши дети. Они, конечно, ждут праздника, они, конечно, ждут от родителей от своих внимания к себе, наверное, прежде всего. И это нас всех подвигает к тому, чтобы мы делали для них, творили для них, и создавали, и работали. А яку основну ідею ви хотіли висвітлити цим заходом? Нашим мероприятием хотим привить нашим дітям вкус к современной жизни, к пониманию стиля, к восприятию стиля. Привіт! Ти сьогодні завітала на свято моди і краси. Скажи, ти сьогодні в якості гостя чи прийшла підтримати своїх друзів? Яка місія твоя сьогоднішня тут? Я тут в качестві гостя. З задоволенням пообщаюсь, посмотримо на моделі, посмотримо на діток. Ну, я знаю, що ти є співачка, це твоє основне. Чим ти зараз займаєшся? Що нового записуєш? Зараз
Сейчас я записываю новую песню, ну, пока не буду озвучивать ее название. И в ближайшие 2-3 недели мы улетаем в Индию снимать клип. Сьогоднішній захід свято моди і краси для маленьких дітей і не менш модних їхніх батьків. В чому особливість проведення саме таких заходів для вас? Ну, найголовніше, що тут дуже багато і знайомих, і незнайомих людей, успішних. Найголовніше, мені здається, те, чого не вистачає, це бути максимально простим, говорити, спілкуватися з усіма дорослими людьми дитячою мовою. І, ну, якось без якогось пафосу. Все має бути дуже скромно, красиво, ну, приблизно, як цей золотий зал. Тому ми сьогодні з Надією Мейкер, власне, і спробуємо донести головний меседж, що діти – це найсвятіше, що існує. І, до речі, півроку тому Ванюша ходив по цьому подіуму, сьогодні він вже в залі. Так, в нього вже традиція, два рази був з татком, з мамкою, а сьогодні буде відпочивати з мамою, а татку буде працювати. Я вам бажаю успіху і гарного вечора. Спасибо. Ваша донечка Сонечка. Так, Соня? Доброго вечора. Сьогодні ви вже вп'яте, так, підтримуєте своїх друзів на Jive Star Parade. Я знаю, що перший Jive Star Parade ви допомагали організовувати. Ви підготували дитячу колекцію, так? Именно когда мы подготавливали детскую коллекцию, я вот была олицетворена вот этим чудом в своем животе. А чи не планували ви сьогодні також своєю донечкою взяти участь у сьогоднішньому Jive параді? Немножко маленькая. Я думаю, что в следующем году мы обязательно будем участвовать, а в этом году мы пока что только зрители. Ну, я бажаю вам гарного вечора, успіху. Сонечка, пока. Скажи пока-пока. Сьогодні ви завітали на свято моди дитячої краси. І не тільки, мабуть, на свято моди дитячої, а й їхніх батьків. Так? Ви сьогодні являєтеся як організатор, як партнер, чи просто прийшли як друг підтримати своїх колег? Я тут як подруга, як колега издателей. І головне, я тут як цінитель самого прекрасного на світі дітей. Красивых детей, модных детей, присмотренных, ухоженных. То есть это детки, это наше будущее. Если наша страна попадет в руки вот к таким очаровательным малышам, которые с молоком матери впитывают понятия красота, эстетика, культура, культура общения, культура подачи, то нашу страну ждет замечательное будущее. Гостей, ти сьогодні подаруєш свої пісні для усіх гостей. А взагалі, розкажи нам про свою творчість. Чим ти зараз займаєшся, на чим працюєш? Ну, зараз, ти знаєш, такий період немножечко затишья. И поэтому мы готовим новый материал, с чем мы будем удивлять. Самое главное, чтобы в стране все было хорошо, и тогда это будет уместно. Мне кажется, неуместно сейчас выпускать новые песни, когда такое творится, и ребята на передовой.
Яночка, доброго вечора. Я вітаю вас на цьому чудовому заході. Ми сьогодні представили свою колекцію. Дітки разом з мамами виходили в ваших чарівних сукнях. Скажіть, яку основну ідею ви викладали при її розробці? Я хочу сказать, что это первая моя детская линия, это капсульная коллекция, она называется «Доченька», я ее посвятила своей дочери Нике, так как она – это мое дополнение, я хочу в ней видеть себя, она очень на меня похожа, мы всегда ей шьем наряды. Скажите, вас надыхает на створение такой красоты? На самом деле вдохновление черпаешь везде, и от детей, вот как в этой коллекции, и путешествия в книгах, в фильмах. В принципе, какая-то музыка меня вдохновляет. Наверное, я вдохновляюсь сама от себя, от своего состояния в какой-то период. И какие-то вещи нужно пережить, прочувствовать, чтобы потом перенести их в свою коллекцию, в свои изделия. Ну, я знаю, что вы майже не відпочиваєте, что вы на відпочинок знаходите це у підборі тканини. Це правда? Ну, сейчас уже у меня появился детский отдых, если его можно назвать отдыхом. Но вообще, да, я действительно отдыхаю, когда я подбираю новые материалы, когда я чувствую ткани. Я это очень сильно люблю, поэтому для меня это своеобразная терапия. То есть моя работа и есть моим отдыхом. Но взагалі плануєте відпочинок на Новый рік, наприклад? Да, обязательно планирую отдохнуть со своими детьми. Я думаю, мы поедем куда-нибудь к Деду Морозу. Я думаю, это должен быть зимний отдых, потому что они как раз в том возрасте, когда еще верят в Деда Мороза, и хочется вот исполнить их мечту. Маша, привіт! Сьогодні ти присутня на святі дитячої моди та краси. Як тобі взагалі захід і які враження? Ти от тільки що виступила для діток маленьких? Ну, мабуть, ви самі вже відповіли на запитання, тому що мода, дитяча краса і взагалі діти – це найкраще, що є в світі. Тим паче зараз, коли так потрібно свіжості, нових відчуттів. І я отримала масу задоволення від того, що співала для дітей і їх батьків. Ну, ти взагалі от представниця, яка от досить впевнено і швидко рухається в нашому шоу-бізнесі українському, починаючи з різних вокальних шоу, закінчуючи новою хвилею, Євробаченням. Скажи секрет свого успіху, тому що не кожному артистові за такий короткий термін дається здолати стільки вершин. Ну, як на мене, все у кожного своя доля. І, власне, навіть коли я не намагалася щось робити, в чомусь досягти успіху, сама доля якось мене вела в якийсь момент. Я думаю, так в кожного артиста. Навіть якщо тяжко і ти не знаєш, як буде завтра, все одно треба надіятися і вірити, тому що всім нам заготовлена якась участь. І, власне, в моєму випадку так само. Я вдячна долі за все, що вона мені дає. І труд, звичайно, адський труд. І за тими всіма конкурсами, тим паче конкурсами, там ще важче, стоїть багато сліз, стоїть багато перешкод, але це все подобається і життя цим і цікаве. Ось і підійшло до завершення свято дитячої моди та краси GF Star Parade. А з вами були Світські хроніки і я, ваша співоча-ведуча Тіана Рос. Побачимось!